Вот прямо сейчас услышим Олега Валерьевича Ляшко в кулуарах. Вище оточення. Вони пропонують різні варіанти, але всі ці варіанти зводяться до того, щоб завалити це питання. Ми продовжуємо блокувати парламентську трибуну з двома вимогами. Створення слідчої комісії по розслідуванню корупції найвищих посадових осіб держави, зокрема президента України, міністра фінансів України, голови Національного банку України, бізнес-оточення президента України Кононенка, Пасенюка, Демчишина тощо. А друга вимога – це повернення громадянам пільгової ціни на газ, яку в них украв уряд Порошенка-Гройсмана. Зараз відбулася нарада в голови Верховної Ради, де ми намагалися домовитися і виробити спільну постанову, бо наша постанова, вона підписана мною, Березюком, колегою, Вовком, Соболєвим і Тимошенко Юлією. Ми пропонуємо створити слідчу комісію по розслідуванню фактів, оприлюднених у засобах масової інформації щодо використання офшорних компаній президентом України та іншими вищими посадовими особами. Ця постанова, на жаль, не реєструється секретаріатом Верховної Ради з надуманих причин. Ми готові до того, щоб досягнути результату і створити цю слідчу комісію для того, щоб розслідувати діяльність президента і найвищого керівництва держави. Ми готові до компромісів, у тому числі і з фракцією блоку Петра Порошенка, для вироблення спільної постанови. Але схоже на те, що наші колеги з БПП не готові. Вони не хочуть розслідувати корупцію найвищих посадових осіб держави. Представники БПП, які делеговані до ТСК, кажуть, що вони пройдуться по офшорах не лише президента, але по офшорах лідерів усіх фракцій, представлених у парламенті. У вас є офшори? Будь ласка, якщо у когось є офшори, нехай відповідають. У мене ніколи не було і немає. Якщо, безумовно, представники БПП від моєї імені щось там не зареєстрували за останні два тижні, у мене не було і немає ні офшорів. Я ніколи не реєстрував жодних офшорних компаній. Я ніколи не виводив в офшори ніяких своїх статків. Всі мої статки задекларовані у моїй декларації, всі мої доходи, всі мої видатки. Якщо представники БПП, які дуже обізнані в питанні офшорів, бо там майже вся офшорна фракція, весь офшорний уряд, включно з офшорним президентом. Якщо вони так добре обізнані з офшорами, нехай людям розкажуть, хто є власниками офшорів, крім тих, які вже оприлюднені в так званому панамському досі. Кого ви делегуєте до ТСК від Радикальної партії? Я претендую на те, щоб очолити цю антикорупційну комісію і розслідувати корупційну діяльність президента і його оточення. Я готовий взяти за цю роботу. Відповідно до регламенту, у нас квота один член комісії, тому я претендую на членство і головування в цій комісії. Представники БПП відмовляються підтримати мою кандидатуру, бо вони знають, що я як бульдог. Я коли вхоплю за одне офшорне місце, вже не випущу. У них немає ніякої постанови. У нас є, у них в БПП постанови немає. Їх не задовольняє. Вони пропонують розслідувати так звану політичну корупцію. Це обо всьому і ні о чому. Ми пропонуємо конкретика. Засоби масової інформації повідомили. Міжнародні всі наші, Дмитро Гнап, інші журналісти українські, розслідували і повідомили про офшори президента України, про офшори його оточення. Ми пропонуємо, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, ми пропонуємо в парламенті створити слідчу комісію для того, щоб розібрати з офшорами президента і його оточення. Представники БПП намагаються збити фокус уваги. Вони розказують, мовляв, офшори президента – це неважливо, давайте шукати офшори Ляшка. Ну, якщо вони знайдуть офшори Ляшка, нехай шукають. Бог їм у поміч. Далі будете блокувати трибуну? Які ваші дії? Ми продовжуємо блокувати парламентську трибуну, поки не досягнемо результату. Чи потрібен закон про імпічмент? Так, ми зареєстрували закон про процедуру імпічменту на початку 2015 року. Ми зареєстрували в листопаді 2014 року закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Ми вважаємо, що оскільки Конституцією передбачені ці інструменти парламентського контролю, вони мають бути. Зараз робоча група під головуванням пані Оксани Сироїд напрацьовує, намагаємося ми напрацювати спільну узгоджену редакцію закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Бо БПП і Народний фронт проти того закону, який є. Якщо ми не знайдемо спільної узгодженої позиції по закону про тимчасові слідчі комісії, ми домовили, що голова парламенту винесе на розгляд парламенту той варіант законопроекту, який є за підписами мій, Тимошенко, Березюк і інших депутатів. Чи є підстава до вуличних акцій зараз? Сьогодні більше, ніж досить. Коли сьогодні опитування показує, що 45% громадян за імпічмент президенту,
коли 80% громадян не підтримують ту економічну політику, ту політику загалом, яку веде нинішня влада, безумовно, підстав більше, ніж досить. І саме тому ми пропонуємо використовувати парламентські інструменти, щоб потім воно не переросло у вуличні протистояння. Пане, вже плануєте зустрічі з БПП сьогодні, можливо, засідання щодо цієї постанови? О 6-й годині вечора ми домовилися продовжити консультації в кабінеті голови Верховної Ради і шукати варіанти спільних напрацювань щодо проєкту постанови по розслідуванню офшорів президента і його оточення. Так, будуть кандидати на ТСК, так? Чи, власне, можливо... Кандидати на ТСК пропонуються. БПП, в принципі, не підтримує створення в парламенті слідчої комісії по розслідуванню офшорів президента і його оточення. Тому що блок Петра Порошенка, як політична сила, яка представляє шановного Петра Порошенка, вони блокують будь-які корупційні розслідування в парламенті, корупційної діяльності президента і його оточення. Вони блокують, в принципі. Вони вважають, що немає такої проблеми, як корупція у влади. Вони вважають, що якщо корупція, то це представники опозиції, зокрема радикальної партії. А вони всі при владі, білі, пухнасті, вони не грабують країну, вони корупцією не займаються. Вони людям підвищують зарплати і пенсії, вони їм понижують ціни на газ. Президент платить податки в український бюджет, а не в офшорах ховає свої статки. Тобто вони вважають, увесь український народ за дураків тримають. Вони грабують країну, вони займаються корупцією, вони не платять податків. А розслідувати не дають можливості нам це робити. Ми парламентська опозиційна політична сила, але для прийняття рішення в парламенті треба 226 голосів. Ні, до речі, по слідчій комісії 150. Але в нас навіть 150 немає, тому що є три фракції: Радикальна партія, Батьківщина і Самопоміч, які пропонують розслідувати корупцію президента і його оточення. І є олігархічно-регіоналівська більшість у складі БПП, Народного фронту і двох регіоналівсько-олігархічних груп, які блокують будь-які антикорупційні розслідування проти представників цієї влади. Що якісь важливі законопроекти не пройдуть. Ми з болем у серці блокуємо парламентську трибуну, але в нас немає іншої можливості привернути увагу суспільства до тієї кричущої корупції, зловживань і пограбунку громадян, які проводить нинішня влада. Можна сфотографувати вашу постанову? Враховуючи економічні обставини.